я дуже переживаю відверто. Ну, то, що не Порошенко, це точно. Для мене це його... Я розумію небезпеку його знову на 5 років для країни. Ми так можемо бути. І я розумію, що він хоче бути другим Путіном в Україні. А по Зеленському я не можу ще прийняти рішення. То, коли він показує пані Долінка і Абрамовичуса, для мене це негативні відповіді. Тому що я з Абрамовичусом працювала, коли він був міністром економіки. На жаль, дуже багато розмов ніякої дії, а треба багато працювати. А пану Данілюку, я не знаю, якщо міністрам там пишуть зовнішніх зв'язків, ну, я не знаю, міністром фінансів він не став. І єдине, що він може зараз зробити, за 14 днів знятися з виборів, і тоді вибори будуть зірвані, тому що Зеленський не набере 51%, це неможливо. І тоді буде спочатку знову, маю надію на це.